Цицерон писав про цього великого полководця. Він витривалий у праці та сильний в небезпеках. Енергійний відносно задуманого плану і розумний у передбаченні майбутнього. Період, коли ця людина була однією з найвпливовіших людей у Древньому Римі, називають режимом Гнея Помпея. Гней Помпей народився в 106 році до нашої ери в родині прославленого і багатого воїна Страбона, рід який належав до нобілітету. Так називалась аристократія часів Римської Республіки. Уперше Помпей з'явився на політичній арені в 83 році до нашої ери, коли в боротьбу за владу вступив талановитий полководець Луцій Корнелій Сула. 23-літній Гней Помпей був одним із небагатьох, хто приєднався до армії Сули. За свої гроші Помпей озброїв 3 легіони. Завдяки підтримці Помпея, Сула після декількох кровопролитних боїв завоював Рим і розпочав нечуваний терор, позбуваючись політичних супротивників. Він доручив молодому полководцеві Гнею Помпею встановити диктаторський режим у Сицилії та в африканській Нумідії. Коли місія була виконана, Сула, злякавшись зростаючої сили Помпея, звелів розпустити військо. Але солдати, які полюбили свого командира, ледь не влаштували заколот, і диктатор змушений був відступити. Сула навіть привітався з Помпеєм, назвавши його великим. А в 79-му році до нашої ери полководець Помпей за рішенням Сенату був визнаний тріумфатором. Після смерті диктатора Гней Помпей виявився одним з найвпливовіших людей у Римській імперії. Сенат щоразу користувався його допомогою для усунення ворогів держави. У боротьбі з заколотним військом Спартака Гней Помпей одержав почесне звання рятівника Рима, хоча армія повсталих рабів була розбита силами Марка Краса. Помпей лише довершив справу, жорстоко розправившись з полоненими заколотниками. Потім Гней Помпей провів блискучу морську операцію проти піратів і виграв війну з Понтійським царством, захопивши 1000 фортець і 800 кораблів. В 66-му році до нашої ери, за перемогу над понтійським царем Мітрідатом Євпатором, римський полководець Гней Помпей був нагороджений ще однією тріумфальною ходою. Він досяг вершини слави і, здавалось, не мав її такої сили, щоб була б здатна здолати Помпея. Однак момент найвищого тріумфу в житті римського полководця Гнея Помпея виявився також і початком його падіння. Сенат став побоюватися величезної популярності Помпея і відмовився закріпити за його солдатами завойовані на сході землі. Тоді, в 60-му році до нашої ери, Гней Помпей для захоплення влади вступив в таємний союз з двома найвпливовішими людьми в державі. Це були військовий трибун Гай Юлій Цезар і багатій Марк Крас. Політичні супротивники прозвали тріумвірат триголовим чудовиськом. Союзники поділили території. Марк Крас став намісником Сирії. Цезар управляв Галією, а Помпей – Іспанією. Для зміцнення тріумвірату Помпей женився на дочці Цезаря. Однак союз трьох амбіційних особистостей не міг бути довгим. Зіткнення характерів Помпея, Цезаря та Краса поступово вели країну до розвалу республіки та встановленню монархії. В 53-му році після смерті Краса тріумвірат розпався. Через рік Гней Помпей був проголошений консулом Рима та головнокомандуючим армії. Тепер йому необхідно було зменшити вплив Цезаря. Давньогрецький історик Плутарх писав: Помпей робив вигляд, начебто він відмовляється від диктатури. А насправді ж він вживав всіх засобів, щоб домогтися проголошення себе диктатором. Гней Помпей переконав Сенат розпустити військо Цезаря в Галії. Але Цезар виявив непокору і на чолі легіонів несподівано рушив на Рим. Обережний Помпей, припускаючи, що в руках Цезаря зосереджені величезні сили, залишив столицю, щоб зібрати нову армію. В 48-му році до нашої ери
між Помпеєм і Цезарем відбулася вирішальна битва під Варсалі. Помпей був розбитий. Із залишками війська він відплив у Єгипет, де звернувся по допомогу до юного правителя Птолемея Діонісу. 58-літньому Помпею був даний дозвіл висадитися на берег. Але коли він спустився в човен, який підійшов до корабля, його на очах сина та дружини закололи зрадницьким ударом в спину. Це відбулося 28 вересня 48 року до нашої ери, у той самий день, коли 13 років тому Помпей тріумфально увійшов в Рим після перемоги над Мітрідатом. Голову та перстень Помпея урочисто піднесли його суперникові Цезареві. Той розпорядився відправити перстень у Рим як свідчення перемоги над Гнеєм Помпеєм Великим, рішучим воїном і щасливим полководцем, який виявився недалекоглядним політиком. Найважливіший бій Помпей програв, і ціною поразки стало його власне життя.